Міля бівету зимова каска триває. Сніг білий-білий. Але ми знайшли місце, де в Трускавці від людей ховають брудний сніг. Весь сніг, який вимазався, вивозять трактором і ховають, щоб люди не бачили брудний сніг, щоб тільки бачили білий. Приховують цю інформацію. Зараз ми вам покажемо. От вони, гори брудного снігу. Не вгадаєте, куди ми йдемо? Але побачите. Поїхали, давай. Новини на нашому радіо.
А, тут так бурульки. Цікаво, на ялинах. Мозай з іншого боку. Ми з того боку його часто бачимо. Але музей має інший бік. Внизу ялинка вже є. Вже бутона немає, вже буде свісті, бачите? Але ви зараз.
Вулиця Стемницька. І тут зараз буде такий пришвидшений перехід на вулиці Івасюка. Для тих, звичайно, кому цікаво потрапити саме в ту частину вулиці Івасюка, куди він виведе. Наліво туди можна на вокзал вниз спуститися. Я вже зразу видно будинок на Івасюка, прямо за стрівним будинком і за молильним домом. У нас вулиця Івасюка є вся. Ми її кілька днів тому, ще восени, ну або взимку, але ще снігу не було, ми обійшли її від початку до кінця. Зі всіма відгалуженнями. Вона в нас є вся в двох частинах. Це при тому, що в нас є ще цього року відео зимове, січні, де вона є. Майже вся взимку. І є вся восени. Це кому цікаво, Івасюка подивиться. Бо питають часто за Івасюка, Івасюка є. А, приходимо на Івасюка, лівіше це номер 3 будинок Івасюка 3, нижче перший Івасюка, а внизу там ринок, далі вокзал.
Ну, це п'ятий ось канал номер справа. Не пам'ятаю, чи сказав. Прямо сервісний центр пенсійного фонду. Центр зайнятості Трускавецький міський. Ще нижчий ось в кабіну.